Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Саме час дізнатися про головні події 26 листопада. Для вас працює Яна Шершун. Сьогодні в часі. Процес децентралізації, об'єднання громад, дочекалися ремонт дороги, свято для вірян, візит митрополита, плани розвитку туризму, дорога вина та смаку. Свято грації, Мукачівська зірочка 2019. Починаємо з новин зі Сходу. Збройні формування Російської Федерації продовжують обстрілювати позиції українських військових. Протягом минулої доби ворог 8 разів порушив режим тиші. Відзначимо, що проросійські бойовики зі стрілецької зброї поранили жінку в Мар'їнці. За даними українських військових, місцева жителька йшла містом зі своєю 3-річною ж дитиною. Ворог здійснив кілька пострілів, куля влучила постраждалій в грудну клітину та плече зліва. Їй надали першу медичну допомогу та відправили в лікарню. Наразі її життю нічого не загрожує. Олег Сенцов нині отримав престижну премію Сахарова. Її Сенцову присудили ще у 2018 році. І це перший випадок в історії, коли цю нагороду отримав українець. Колишній бранець Кремля, український режисер Олег Сенцов виступив у Європарламенті та нагадав про важливість звільнення українських політв'язнів, які досі перебувають в Росії та на непідконтрольних Україні територіях. Режисер подякував ЄС за підтримку України у боротьбі з Росією і закликав не забувати за українців, які перебувають у полоні Російської Федерації. Закарпаття донедавна було аутсайдером в реалізації адміністративної реформи. У краї найменше ОТГ, а перспективний план затвердили лише в жовтні цього року, після зміни керівництва області. На якому етапі процес децентралізації зараз та чи активізувалися громади на шляху до об'єднання, дізнавалася Ірина Ковальчук. Село Красногірський населений пункт на Тячівщині, де проживає понад 3 тисячі осіб та є 820 дворогосподарств. Село, як і більшість у краї, дотаційне. Рівень життя, треба і майданчик для дітей, але треба старатися, для малої було десь малася де подіти. У нас клуб, і то постійно посещає молодь. Ну, робочих місць не є для молоді. Молодь вся йде, як вам казати, за кордон, буде робити якісь гроші, десь прожити, і того прожити. Ну, дороги, то само собою треба робити. Транспорт йде, така казяться, запчасти треба купувати, то є проблема з дорогами. Нам пропонували об'єднатися три села. Дубове, Красна і Калини. Не знаю, як це буде на практиці, але мова йде про те, щоб ми об'єдналися з центром у Дубовому. Про об'єднання громад вже довго йде бесіда. Надіємося, що вже як відбудеться, то тільки щоб було добре. Знаємо, що виділяються кошти на громаду. А що буде, як буде? Ми тільки надіємося на те, що все-таки щось покращиться, що будуть зміни на краще. Пропозиція об'єднатися селищем Дубове поступила жителям Красної ще на початку децентралізаційної реформи в 2015 році. Після громадських обговорень депутати сільської ради ухвалили рішення і дали згоду на об'єднання. Але на цьому процес зупинився. Були різні причини, були різні нюанси цієї децентралізації, але я вважаю, що хто зумів перший, той від цього тільки виграв. На даному етапі вже підписано перспективний план в обласній адміністрації, і так як затверджено перспективним планом, ми будемо об'єднуватися з Дубовим, Калинами і Ганичами. Тутешні розуміють, що за цей час втратили чимало можливостей та розбудови села, адже бачать, як розвиваються дві ОТГ – Вільховецька та Тячівська, які в районі були створені найпершими. І вони своїм досвідом показали, що це перспективний напрямок, це дуже такий хороший стимул для розвитку громади. На жаль, в останні роки хто не встиг об'єднатися в нашому районі, більше громад так і не об'єдналося. За перші 3 роки, якби об'єдналося Дубове, Красна, Ганичі і Калини, ми мали би тільки одної інфраструктурної складової. Це таке, що чисто за те, що ми це об'єднали, було б 42 мільйони на розвиток. Крім того, це грантові програми через ЮЛІТ. Взагалі, то це втрачений час. На жаль, зараз будуть всі в однакових і доганяти. Практично буде дуже важко. Така ж ситуація і з іншими потенційними громадами Тячівщини. Гальмування владою процесу об'єднання відкинуло їх у розвитку. Тепер залишається готуватися до виборів 2020 року і наздоганяти інші об'єднані громади краю, які вже досягли певних успіхів.
Та не тільки 5 років, загалом Закарпаття, за нашими підрахунками, втратило близько 550-600 мільйонів гривень, які пішли в інші області. Тому що це для об'єднаних територіальних громад надається субвенція на розвиток інфраструктури. Тобто такий собі пряник. І от оскільки така субвенція не могла бути розподілена по Закарпаттю, оскільки не було достатньої кількості об'єднаних територіальних громад, то цю субвенцію було розподілено на інші області. І все. Навіть на Тячівщині, в Закарпатті загалом 60 об'єднаних громад передбачені у перспективному плані краю, проте це ще не остаточний варіант, адже можливі зміни. На Хущині активно відновлюють важливі об'єкти інфраструктури. Цими днями вдалося завершити капітальний ремонт дороги в селі Бороньово. Чекали на неї не один рік. Більше про подію дивіться в матеріалі РТК «Хуст». Серед головних складових успішної громади є наявність розвинутої транспортної інфраструктури. Капітально відремонтована дорога відтепер і в селі Бороньово. Проблема доріг є практично у всьому нашому Хустському районі та й майже у всій Закарпатській області. Але чомусь тут, коли я балотувався, більше всього люди вимагали зробити дорогу. І це вдалося на протязі 2018-2019 року. Можу сказати, що майже вдалося вже на 99%. Це дорога загального користування, дорога місцевого значення. І тут був проєкт на 21 мільйон 800 тисяч гривень, із яких на даний час вже майже на 90% роботи вже зробилися. От зараз бачимо вже майже один із завершальних етапів. От, і це надзвичайно приємно. Це командна робота багатьох моїх колег, за що їм хочу всім подякувати. Транспортні проблеми потрібно вирішувати комплексно та поетапно, переконаний обласний депутат, адже ця дорога потребувала залучення багатьох джерел фінансування. Що би ти не робив, якщо ти робиш це з командою друзів, однодумців, депутатів, колег, то це вдається робити. Якщо це робиш сам, і взагалі я таких проєктів не знаю, де людина може сама себе реалізувати все, що задумано. У нас робота командна. У нас є колега-депутат, як з районної ради, так і Верховної Ради. От, і нам це вдається тільки разом. Місцеві тішаться, що завдяки спільній роботі команди, яка переймається проблемними питаннями громад району, вдається реалізовувати важливі проекти. «Подаруй жилет, врятуй життя та здоров'я» на Виноградівщині роздавали світловідбивні жилети. Як повідомляє один з організаторів акції, депутат облради Роман Фурман, на своїй сторінці у Фейсбуці цією акцією вирішили привернути увагу до значної кількості ДТП, які відбуваються в районі за участі пішоходів та велосипедистів. Учасниками було придбано близько 500 сигнальних жилетів. Їх роздали у Вилку, Новому селі, Руській долині, Фанчикові, Матієві та Підвиноградові. В обласному центрі запрацював новий комунальний маршрут. Про це повідомляє прес-служба Ужгородської міської ради. Нові електрони вже виїхали на маршрут номер 24 Дравці-Ужну. Його протяжність – 17 кілометрів. Він матиме понад 30 зупинок в одному напрямку. Курсуватиме з мікрорайону Дравці аж із в'їзду в місто через вулиці Гагаріна, Українську, Анкудінова, Залізничний вокзал, проспект Свободи, вулиці Минайську, Грушевську, Заньковецької, Легоцького, Баб'яка-Загорську, Закарпатську, Собранецьку, Олександра Грибоєдова до Ужну. Наразі розклад тимчасовий, його відкоригують з урахуванням побажань усіх ужгородців і тоді зроблять постійним. До кінця року в Мукачеві має з'явитися розумна зупинка. Звести її мають в рамках реалізації проєкту бюджету громадських ініціатив. Розмістять її на вулиці Ілони Зріння, 111А. Буде встановлено зупинку з металевого каркасу зі скла із захистом від вітру та опадів, панелі сонячних батарей та блок акумуляторів для накопичення електроенергії, спеціалізований контролер, який керує процесами зарядки, енергозбереження та витрат енергії, інформаційне електронне табло на винесеній опорі, електронне інформаційне табло, двосторонній екран, бездротовий доступ Wi-Fi до мережі інтернет, вбудовані дротові USB та бездротова зарядка до телефонів, інтелектуальне освітлення. Її вартість становитиме трохи більше 213 тисяч гривень.
Україна посіла 96-те місце в світовому рейтингу добробуту зі 167 країн. Порівняно з минулим роком ми піднялися на 3 позиції з 99-го місця, а за 10 років з 2009-го країна опустилася в рейтингу на 10 позицій. Крім базових економічних показників, вчені аналізують стан освіти й охорони здоров'я, рівень безпеки, особистої свободи, якість державних послуг і те, чи легко займатися підприємництвом і інноваціями. Найвищу оцінку Україна отримала за освіту – 37 місце й умови життя, 69-те – найнижчу в категорії соціальний капітал, між особистісна довіра, довіра до інституцій – 148-ме і за рівень особистої безпеки – 145-те місце. За тиждень закарпатці накрали електроенергії на майже 68 тисяч гривень. Найбільше фактів незаконного втручання в електричній мережі серед населення за останній тиждень було виявлено у Тячівському районі. Про це повідомляє ПрАТ «Закарпаття Обленерго». Найчастішим порушенням залишається втручання в роботу засобу обліку шляхом пошкодження останнього, пошкодження корпусу лічильника, розбите скло. Загалом за тиждень було складено 36 актів про порушення правил серед населення та 4 – в юридичному секторі. Національний банк України вводить в обіг монету номіналом 5 гривень. На них, як і на банкноті, буде зображений Богдан Хмельницький. Відзначимо, що новими монетами можна буде розраховуватися паралельно з банкнотами відповідних номіналів необмежений період часу, поки монети поступово не витіснять банкноти з обігу. Спеціально їх не вилучатимуть. Про це на брифінгу сказав директор департаменту грошового обігу НБУ Віктор Зайвенко. Монета номіналом 5 гривень буде майже на 2 мм більшою в діаметрі у порівнянні з 2-гривневою, її вага складатиме більше 5 грамів. Додамо, що на 2020 рік заплановано також випуск 10-гривневої монети. Нині Закарпаття відвідав блаженніший митрополит Онуфрій. Предстоятель Української православної церкви Московського патріархату цими днями розділив з вірянами радість відзначення 25-річчя заснування Хусько-Виноградівської єпархії. Більше про візит у сюжеті наших колег з РТК «Хуст». Неймовірно святкова атмосфера панувала в Хусті. Радість відзначення 25-річчя заснування Хусько-Виноградівської єпархії з вірянами розділив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Долучитися до спільної молитви цього дня прийшли сотні вірян з усього Закарпаття. Зустріч блаженнішого митрополита завжди для людей є особлива, того, що приїжджає фактично як наставник, як батько нашої церкви. І хочеться порадуватися сьогодні. Сьогодні нам і панує така гарна погода, атмосфера, дуже багато людей прийшло зустрітися і помолитися разом, і відзначити гарний ювілей 25-річчя з дня заснування Хусько-Виноградівської єпархії. Я думаю, що враження у кожної людини, яка сюди прийшла, це надзвичайно фактично, бо це фактично люди зібралися всі по духу, з молитвою, піднести свої молитви до Бога. Дуже важливо приєднатися молитовно до нашого владики, бо це для нас дуже велике свято. І дай Бог дожити всім нам разом до другої ювілею 30-річчя. Радосний сьогодні праздник, 25 років. З утворення, дня утворення єпархії. Сьогодні зібралися всі, можна сказати, половина єпископата Української православної церкви, все священство Хусько-Виноградівської єпархії, Мукачівсько-Ужгородської єпархії і багато народу з різних сіл приїхали сюди, щоб відпразнувати це велике свято. По-справжньому урочистою була й божественна літургія, яку очолив блаженніший митрополит.
Знаково для всієї православної громади є відзначення 25-річчя єпархії саме у Хуському Свято-Кирило-Мефодіївському соборі. Участь блаженнішого митрополита є насправді важливою подією для вірників єпархії. Небеси Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, и его же насади, десница Твоя. Під час літургії відчувалась справжня сакральність спільної молитви. В Ужгороді з'явиться представництво Латвії. Відкриють почесне консульство Латвійської Республіки 27 листопада на Православній набережній, неподалік Угорського. Пройде захід за участі надзвичайного та поважного посла Латвії в Україні Юріса Пойканса та представників Міністерства та посольства Латвії в Україні й інших почесних гостей. Додамо, що передуватиме заходу зустріч керівництва області з латвійською делегацією щодо співпраці між Латвією та Закарпаттям. На Закарпатті планують створити дорогу вина та смаку. Саме з цією метою у Берегові пройшов семінар з одноіменною назвою за участі представників туристичної галузі, місцевої влади, академічної сфери та громадських організацій. Присутні на заході обговорили основні кроки на шляху до цієї мети. Були там і мої колеги, тож далі більше. У межах свята молодого вина в Шаточезай у Берегові відбувся семінар «Дороги вина та смаку». Учасники засідання ділилися власним баченням розвитку туристичної галузі краю, говорили про основні кроки на шляху до цієї мети. За що до нас приїжджають? Не приїжджають за якимись стереотипами, приїжджають за нашим унікальним закарпатським. Ми маємо це підкреслити, ми маємо це довести, що до нас стоїть приїхати. Ми унікальні у цьому. Підтримувати локальних крафтових виробників, підтримувати місцевих підприємців, які працюють у цьому напрямку, тут присутні. За словами учасників семінару, на Закарпатті є всі необхідні складові для втілення задуманого. Локальні туристичні об'єкти з історичними особливостями, розвинена туристична інфраструктура, транспортна інфраструктура, яка надасть можливість вільного і швидкого доступу до туристичних локацій. То, что касается виноделия, мы над этим работаем. То, что касается гастрономии, там вообще не паханное поле. Большущий просто кусок роботи, і цим треба теж займатися, тому що в цьому будущее. Учасники семінару кажуть, завдяки дорозі вина та смаку регіональні виробники якісної продукції отримають законодавчо захищену назву продукту, відповідне географічне зазначення. А для споживача продукт з географічним зазначенням – це гарантія того, що він отримує високоякісний автентичний продукт. Це дуже відповідально, тому що ми цілому регіону и в дальнейшем в целой стране мы должны предложить методику, выверенную методику, как строить систему, как развивать гастрономический, эно-гастрономический туризм в целом в стране. Як підкреслили на Заході, подібні маршрути вже давно існують у Європі, а нещодавно його запустили і в одному з регіонів України. Там, де є вино, там є цивілізоване государство. Не существует в мире высокоразвитого цивилизованного государства без высокой культуры потребления вина. И у нас сейчас мы переживаем исторический момент. Мы можем доказать всему миру, что Украина является винодельческой страной. Поскольку у нас немного производителей вина, что мы хотим сделать? Мы хотим вместе с вином показать всех производителей гастрономии, локальных продуктов. И поэтому мы представляем свой туристический продукт в Украине и за рубежом хотим представлять как эно-гастрономическая страна и как эно-гастрономический туристический маршрут. Також, як було сказано на зібранні, існування такої дороги спрощує туристу відпочинок, адже в маршрутах враховано все – як доїхати, на чому дістатися, де оселитися, куди піти, де смачно поїсти і випити. Крім того, створення туристичної карти допоможе розвинути сільські території та пробудити інтерес до продуктів регіону.
В Берегові встановили першу новорічну ялинку на Закарпатті. За кілька днів новорічну красуню прикрасять іграшками та гірляндами. Про це повідомив у Фейсбук міський голова Золтан Баб'як. Зазначається, що дерево заввишки 9 метрів, про урочисте запалення вогнів та офіційне відкриття повідомлять пізніше. 23 листопада в Мукачеві прийшли змагання з художньої гімнастики «Мукачевська зіронька 2019. Участь в них взяли понад 200 спортсменок із різних куточків України. Маленькі гімнастки боролися за першість, вражаючи суддів витонченістю рухів та майстерністю. Були там і наші журналісти, тож далі більше. У Мукачевській ДЮСШ відбулися змагання із художньої гімнастики «Мукачевська зірочка 2019. За звання кращої гімнастки боролися понад 200 спортсменок із різних куточків країни. Виступ кожної гімнастки був видовищним. За словами маленьких спортсменок, неабияк старалися, щоб сьогодні вразити суддів та глядачів своїми вміннями. Однак додають, найголовніше для них – вдалий виступ, а не перемога. Хочу красиво танцювати і бути гімнасткою. Графік буває досить важкий, тому що кожен день тренування бували зранку, бували до 9-ї вечора. З хвилюванням та трепетом за виступом гімнасток із залу спостерігали тренери та батьки. Ну, вона сама захотіла прийти, ми її бажання, хоче займатися, то пускай займається. Ми її привели, їй подобається, і вона займається. Ну, змагань вже 10 було цей рік. Ну, і поки їздить. 4,5-5 років – це вже такий вік, який, в принципі, можна починати. Ну, це специфіка виду спорту, тут треба слідкувати за харчуванням, тому що від вигляду гімнастки також залежить результат. Кращих гімнасток нагородили грамотами, медалями та смачними презентами. За словами тренерів, змагання такого рівня сприяє розвитку художньої гімнастики в Мукачеві, покращує спортивний імідж міста на загальнодержавному рівні, а також пропагує здоровий спосіб життя серед молоді. Таким було останнє повідомлення інформаційного випуску, проте завтра у цій же порі в часі ми проінформуємо вас про таке. Нарахування субсидій, нові правила, заняття спортом, майданчик для дітей. Наразі це все. Мені залишається лише нагадати про нашу сторінку у Фейсбуці і про офіційний сайт. Там ви можете знайти більше новин. Всім дякую за увагу. На все добре.